В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, день пам'яті 7 отроків єфеських. Це дивна християнська повчальна історія, яка говорить нам про те, яким буде смерть людини, після яким стала смерть людини після воскресіння із мертвих нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Це було на початку нашої християнської ери, коли за одне ім'я Христове людей предавали смертній страті. І в городі Ефесі було 7 юнаків, які були тайними християнами, які були дітьми заможніх, знатних людей міста, які були друзями во Христі. Не стільки їх єднала кров, знатність рода, ніж їхня приналежність до віри Христової, до того, що вони християни. Коли прийшов імператор у місто Ефес, римський імператор, і требував, щоб всі люди поклонилися ідолам, то ці юнаки відмовилися це зробити. Вони не принесли жертву ідолам. І було донесено імператору, він їх викликав до себе, умовляв, страшив, уговорював їх, щоб вони відвіклися від Христа, щоб вони поклонилися бездушним ідолам. І він їм обіцяв життя. Якщо вони нічого не зроблять, то він сказав, що він їх знищить. Але юнаки відмовилися поклонятися ідолові. Імператор сказав, що я їду по якихось справах з міста, я бачу вашу юність, вашу красоту, ви ще не обізнані, ви ще не маєте зрілого розуму. Я думаю, що я повернуся через декілька днів, то ви вже будете готові і ви зрозумієте мене і принесете жертву ідолам. І імператор поїхав в своє місце. Юнаки рішили приготувати себе до страждань, тому що вони не хотіли відрікатися від Христа. Для того, щоб більше укріпити себе молитвою, вони пішли у пещеру, знайшли таку пещеру глибоку, вгорі пещеру, зайшли в ту пещеру і там перебували в молитві. Одного із них, молодшого, вони посилали, що він ходив, час від часу ходив у місто, купував там їжі, хліба і узнавав, чи не вернувся імператор, щоб піти і сповідувати Христа і постраждати. Ну і той приходив один день, нічого не чув, другий день, через декілька днів приходить і каже, прийшов імператор. Тоді юнаки сказали, давайте ми помолимося і підкріпимо себе трошки їжею і підемо і будемо страждати за Христа. І вони перекусили трошки, встали на молитву, молилися. І раптом на них вони задрімали і уснули. Але вони уснули сном, який продовжувався біля 200 років. Прийшов імператор, почав шукати їх. Ніхто толком не знав, де вони, а хтось сказав, що вони зайшли в таку-то пещеру. Імператор прийшов туди, пещера глибока, він каже, я не буду їх звідти брати, вони завалили вхід в пещеру камінням, хай вони помирають там такою мучительною, довгою смертю. І пішли. Пройшли роки. Всі думали, що вони там померли,
пройшло багато років, майже 200 років. Той участок купив якийсь інший чоловік, і він будував якісь собі споруди, взяв ті каміння, які були в пещеру заложені, він забрав і вибурував з них свої споруди. І ті отроки проснулися. Вони не знали, що вони так довго спали. І вони сказали своєму молодшому, який ходив за хлібом, каже, йди ще раз, ми дуже зголодніли. Іди ще раз, купи хліба, щоб ми поїли, щоб ми мали силу страждати і сповідувати Христа. І той пішов, взяв монету, там, яку він мав, там, взяв, пішов, підходив в місто, не впізнає. Дивиться, там написані християнські якісь імена, назви. Він зайшов в магазин, якийсь не такий магазин, як був раніше. Ну, все рівно він взяв монету та й дав продавця і каже, дай мені хліба. Там і ще щось. Продавець взяв монету, подивився уважно на неї і десь зник. Потім приходить, вже веде з собою багато там, хлопців, мужчин. І вони схопили цього отрока і кажуть, де ти знайшов клад древніх монет? Він каже, нічого я не знайшов, я прийшов, це гроші, які ходять, я за них купував і вчора, і сьогодні хочу купити хліба. Він каже, ні, ти знайшов клад монет, відкрий нам, щоб ми забрали ті монети собі. Він знов не розуміє нічого. І почали вони питати, чий ти є син? Він почав розказувати, я такого-то, такого-то, значить, там. Вони почали згадувати, що такі люди були в місті, якби правителями міста, багато-багато років тому назад. І вони зрозуміли, що тут щось якесь, якесь таїнство, якась тайна Божа. І вони покликали єпископа. Прийшов єпископ, почав узнавати, розпитувати, що було. Він все розказав, як вони хотіли постраждати за Христа. Це було при деякій імператорі. Все звірили, все сходиться. Пройшло більше, майже 200 років. І люди зрозуміли, що це було дивне чудо, коли юнаки проспали майже 200 років, і проснулися, і навіть не знали, що вони стільки проспали. І якраз в той час була єресь, яка відкидували воскресіння мертвих. Говорили, що його не буде, там були єретики свої. І це було якесь свідчення того, що смерть людини після пришестя у світ Сина Божого, Спасителя, це є сон, який продовжується одної людини, може, декілька тисяч років буде продовжуватися, коли Господь прийде, буде воскресіння мертвих. Деяких, може, там 200, 300, 500, менше, більше, а які будуть ближче жити до того часу, можливо, там будуть десятки років, а може і одиниці років. І після цього такого сна, короткочасного сна, людина знов оживе, і блаженна та людина, яка після цього сна, смерті, заслужить собі бути причасницею вічного спасіння на небі. Господь приготував людині рай. Людина створена для того, щоб жити на землі таким жалюгідним, скорботним, болезненним життям. А для того, щоб тут за час, за період земного життя себе приготувати до вічності. Щоб жити по божественним законам, коли людина живе по Божим законам, то вона себе готує для вічності, для прийняття втраченого раю. Якщо ми будемо жити на землі по божественним заповідям, не по законам людським, які як людина міняються,
а по Божим законам, які не міняються. Бог є незмінний. І Бог є любов. Його закони незмінні, Його закони є закони любві. Якщо ми живемо цими законами, будемо жити, намагатися жити. То і після того сна, який кожен з нас має пережити, сна смерті, ми сподобаємося бути у тій славі, яку заслужили у Бога святі сім отроків ефеських, які сьогодні на небі веселяться і прославляють єдиного Троїця Бога, безначального Отця з єдинородним Його Сином, зі святим і благим і животворящим Духом во віки віков. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.